Розпочинаємо роботу в Українському кризовому медіа-центрі. До слова запрошуємо полковника Дмитра Гуцуляка, речника Міністерства оборони України з питань АТО. Вітаю всіх. Протягом минулої доби в районі ведення бойових дій на території Донецької та Луганської областей бойовики російсько-окупаційних військ продовжили обстріли в бік українських захисників із заборонених Мінськими угодами мінометів. На Луганському напрямку зафіксовано один прицільний ворожий обстріл. Близько 17-ї години з гранатометів різних систем противник вів вогонь по захисниках Луганського. Російсько-окупаційні війська знову проявили свою активність на Донецькому напрямку. На приморській ділянці нашої оборони зафіксовано 5 прицільних обстрілів позицій військовослужбовців Збройних сил України. Тричі ворог вів обстріл по оборонцях Водяного. Зокрема, протягом доби зафіксовано приліт 15 снарядів з мінометів калібру 120 мм, неодноразові тривалі обстріли з озброєння БМП, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Ще 12 снарядів з мінометів калібру 82 мм окупанти випустили по захисниках Широкиного, супроводжуючи їх обстрілами з гранатометів. Також з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів, іншої піхотної зброї, бойовики російсько-окупаційних військ, починаючи з близько 11-ї години, протягом 8 годин, вели обстріли по позиціях наших захисників в районі Новоселівки 2. Тут наші військовослужбовці надали адекватну відповідь окупантам з гранатометів та іншої стрілецької зброї. Загалом, протягом минулої доби в районі проведення антитерористичної операції зафіксовано 6 прицільних ворожих обстрілів. Зокрема, ворог випустив в бік позицій військовослужбовців Збройних сил України 27 снарядів з мінометів калібрів 120 та 82 мм. Під час тривалого обстрілу наших позицій в районі Новоселівки 2 отримали ураження та бойові травмування 4 захисника України. Ще одного військовослужбовця було поранено поблизу Водяного. Наших захисників було оперативно евакуйовано до військових госпіталів, і стан їх здоров'я оцінюється як задовільний. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, військово-політичне керівництво Російської Федерації нарощує потенціал сил спеціальних операцій, у тому числі за рахунок напрацювання їх командним складом бойового досвіду на окупованому Донбасі. З початку цього року на посади так званих радників командирів частин і підрозділів 1-го та 2-го армійських корпусів російсько-окупаційних військ призначаються офіцери Збройних сил Російської Федерації, основна службова діяльність яких пов'язана з організацією підготовки так званих підрозділів спеціального призначення. Зокрема, новоприбулими російськими радниками особлива увага у бойовій і оперативній підготовці російських окупаційних військ приділяється відпрацюванню питань підвищення їх мобільності і розвідувального забезпечення. Характерною ознакою зазначеного є активізація застосування противником розвідувально-диверсійних груп проти сил антитерористичної операції на різних ділянках вздовж лінії зіткнення. Прес-центр штабу антитерористичної операції сьогодні оприлюднив повідомлення, яке демонструє світові та й російському окупанту-агресору, що й до ворога українці проявляють милосердя та дотримуються всіх принципів міжнародного права, конвенцій та гуманності. Як вже повідомлялося, 19 січня в районі Широкиного ворожа диверсійно-розвідувальна група впритул наблизилась до позицій українських військових. Наші оборонці завчасно помітили просування диверсантів, ворог зрозумів, що його викрито, і відкрив вогонь у бік українських захисників. Сили АТО були змушені відкрити вогонь у відповідь зі стрілецької зброї. Диверсанти почали відходити та залишили в районі зіткнення пораненого. Українські захисники оперативно евакуювали бойовика та надали йому необхідну медичну допомогу. Прес-центр штабу антитерористичної операції повідомив,
що за життя російського диверсанта українські військові лікарі боролися протягом 7 годин. Йому було перелито 1,5 літра плазми крові. Наразі він в реанімації під наглядом військових лікарів. Стан важкий, але стабільний. Його готують до наступного етапу медичної евакуації. Сьогодні, 21 січня, в Україні масштабно відзначається подвиг наших сучасних героїв – захисників Донецького аеропорту. Ми закликаємо подякувати за мужність та героїзм всім, хто вижив у тому пеклі, та вшанувати пам'ять наших захисників, які у надлюдських умовах робили неможливе. У Києві, у Центральному будинку офіцерів Збройних сил України, відбувся благодійний вечір пам'яті герої-кіборги 242, присвячений річниці 242-денної героїчної оборони Донецького аеропорту. Під час благодійного вечора пройшла виставка фотопортретів загиблих захисників Донецького аеропорту за всі 242 дні його героїчної оборони. Нагородження родин загиблих героїв відомчими відзнаками Міністерства оборони та Генерального штабу Збройних сил України та грамотами від громадської організації «Українська асоціація інвалідів АТО». Як зазначив заступник міністра оборони з питань європейської інтеграції генерал-лейтенант Анатолій Петренко, захист Донецького аеропорту – це не тільки захист стратегічного об'єкту, епіцентр бойових дій 2014-2015 років, це також безпрецедентний випадок ведення бойових дій в сучасних умовах. Це те, що вивчають всі армії світу. Це той хід подій, які дали поштовх розвитку і військової науки в Україні, і військової освіти. У місті Краматорськ на території окремої аеромобільної бригади відкрито пам'ятник загиблим захисникам України. Основа пам'ятника – гранитна плита 3,5 метри заввишки – була привезена з Житомирської області. На самому пам'ятнику зображен військовослужбовець 90-го окремого аеромобільного батальйону імені Героя України старшого лейтенанта Івана Зубкова, старшина Максим Рідзанич. Саме його група останньою виходила з Донецького аеропорту у січні 2015 року. У відкритті взяли участь керівник антитерористичної операції, командувач десантно-штурмових військ Збройних сил України, Герой України, генерал-лейтенант Михайло Забродський, командири військових частин десантно-штурмових військ, десантники та військовий капелан отець Василь Іванюк, який провів молебень та освятив символ увіковічнення. Як зазначив генерал-лейтенант Михайло Забродський, нині ми вкотре відзначаємо мужність і героїзм тих, хто залишився в ДАПі назавжди, хто пройшов через тортури і жахіття полону, хто залишився в живих та вийшов із понівечених споруд аеропорту. Ми продемонстрували Україні, світу та навіть противнику, якщо того буде вимагати бойова обстановка, саме так буде оборонятися будь-яка будівля або квартал у будь-якому без винятку населеному пункті чи регіоні нашої держави. В рамках всеукраїнської акції, присвяченої роковинам 242-денної героїчної оборони Міжнародного аеропорту «Донецьк», по всій Україні, зокрема у Дніпрі, Запоріжжі, Івано-Франківську, Борисполі, Львові, Одесі, Харкові, Чернігові та Вінниці, лунає музика, як згадка про запекле протистояння українських військових проти російсько-окупаційних угруповань. Сьогодні зранку в аеропорту Бориспіль звучали гучні акорди музичних композицій у виконанні найкращих військових оркестрів гарнізону міста Київ та музичних підрозділів інших військових формувань. Як повідомив начальник військово-музичного управління Збройних сил України, головний військовий диригент полковник Володимир Дашковський, 270 музикантів Збройних сил України та Національної гвардії України виконали відомі музичні твори для того, аби всі ми пам'ятали про героїзм наших хлопців, які полягли, захищаючи Україну, та про тих, хто сьогодні продовжує боротись за нашу незалежність. Наразі це вся інформація і дякую за увагу.